Так сьогодні виглядає роздягальня на Хмельницькому міському пляжі, яку пошкодили невідомі особи. Це одна із трьох встановлено цього року кабінок, розповідає начальник відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницького Тетяна Цип. За її словами, до початку купального сезону, а саме до 1 червня, роботи із облаштування міського пляжу завершать. В тому числі і реконструкція пошкодженої роздягальні. Міська рада отримала знову в нашу міську власність пляж. І ми почали так активно відновлювати його зовнішній вигляд. Встановили три роздягальні – сучасні, модернові. І, скажімо так, дуже почули багато схвальних відгуків від наших мешканців. За словами Тетяни Цип, вартість однієї одягальні коштувала міському бюджету 38 тисяч гривень. Буде проведено відновлення частини однієї перетинки, а взагалі вона порядка 38 тисяч нам обійшлася одна. Так що хотілося б зазвичай, щоб винний би поніс це покарання. Наразі підрядник, який виконував роботи з її виготовлення і встановлення, провів обміри і зараз прораховує. Хмельничанин Володимир на міський пляж рибалити приходить кілька років. Каже, подібний водоліз обурює. Варварство, яке ставлення. Ще ми не дожили до якоїсь цивілізації. Не дожили. Ламають. Про пошкодження роздягальні на міському пляжі працівники поліції дізналися із соціальних мереж, розповідає старший інспектор моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Працівники Зарічанського відділу поліції побачили в інтернеті допис про те, що на міському пляжі пошкоджена одна з роздягалень. Відразу зареєстрували дану подію в журналі єдиного обліку. Працівники Зарічанського відділу поліції виїхали на місце, оглянули вказану кабінку, зафіксували пошкодження. Буде тривати перевірка та буде встановлено причетних осіб до даного правопорушення. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, Іван Цегольник. Новини Поділля Центр.